У Харкові посадовці «Електроважмашу» вкрали через фірму-прокладку більше 2 мільйонів гривень. Про це повідомляє Служба безпеки України. За інформацією відомства, колишні службові особи державного підприємства, в тому числі один із керівників заводу, у 2019 році організували корупційну схему. Посадовці створили фірму-прокладку, через яку за завищеними цінами закуповували матеріали для виробництва. Отримані прибутки конвертували у готівку та привласнювали. Під час обшуків за адресами комерційних структур та місцями фактичного проживання учасників оборудки виявлені документи, магнітні носії інформації та електронна обчислювальна техніка із доказами протиправної діяльності. Тривають слідчо-оперативні дії.